Не ровесників, втім, день народження святкуватимуть в один день. Для сім'ї Абраменків День Незалежності став насправді знаковим. Їх родина поповнилася немовлям. 24 серпня у Тетяни та Володимира народився хлопчик. Вже коли родився, зайшов чоловік і вже сказав, що буде Святослав. Святослав – друга дитина у сім'ї. Перша – дівчинка Злата, старша від братика на 2 роки. З 2 малюками на руках, каже молода мама, неважко. У всьому допомагає чоловік, та й діти слухняні. Помаленьку, вона не дуже мала, башкетує. Він спить добре. Окрім маленького Святослава, у День Незалежності на Деражнянщині народилося ще 3 дітей. У підсумку 50 на 50 – 2 хлопчиків та 2 дівчаток. Для району це ледь не бейбі-бум, бо ж у середньому за рік тут на світ з'являється 2,5 сотні дітей. А 4 в один день дійсно символічно. З поповненням молоді сім'ї привітала політична сила «За майбутнє». Для кого робити, як не для дітей? Діти – це ж наше майбутнє. І якщо ми не будемо підтримувати дітей, їхніх батьків, державі не буде права на існування і можливості. 24 серпня щасливішою на немовля стала і сім'я пана Олександра з Деражні. У День Незалежності у нього народилася дівчинка. Ми дуже довго думали, хотіли вибрати якесь ім'я, зв'язане з квіткою. Або Лілія там, чи Ліана. А ми вибрали Маргаритку, воно похоже на ромашку, таке ніжне, тендітне, як дівчинка. Маргаритка перша у сім'ї і дуже бажана. Її чекали кілька років. А коли донечка народилася, розповідає молодий татусь, радості не було меж. Років 1,5-2 ми планувалися, настраювалися, ми і вітаміни пили, і готувалися. У мене племінник є маленький, йому зараз 3 роки, то ми вже на ньому тренувались, як там з ним. І Бог дав, отримали. Отримали новий центр Всесвіту, тішиться Олександр. Він понад усе хотів, аби народилася татусева донечка. На противагу дружина Анна хотіла хлопчика. Та навіть до 5 місяців думала, що подарує чоловікові захисника. Я ж перших 5 місяців думав, хлопчик, я вже собі там піде на дзюдо, буде в мене або джиу-джитсу займатися, або дзюдо, вже там маленьке кімоно продивився, потім кажуть, дівчинка, я виходжу з УЗД, думаю, що ж мені робити, то дзюдо, напевно, вже не підійде. Скрипка може, фортепіано. Зараз сім'я Глімбовських вже вдома. І мама Анна, і маленька Маргаритка почуваються добре. Як і родину Абраменків, їх привітала політична сила «За майбутнє». Як для України, так і для Деражнянського району є дуже знаковим те, що у нас народжуються діти. Тому що сьогодні це велика проблема з народжуваністю. Саме діти, переконані партійці, майбутнє держави. Тому кажуть, аби на краще змінити демографічну ситуацію в Україні, у першу чергу потрібно підтримувати молоді сім'ї. Політична сила «За майбутнє» максимум прикладає, я думаю, зусиль для того, щоб реалізувати ці плани, щоб наші діти жили в кращому майбутньому.